і дідь Петро Білячі жалко було, і не зняли так от бідно це щас уже, що вже і відік є сі кашпольник іде. Мам кашпольник усіхтяє за собою. Ой, мам, біля нас, бо мам повратом в страшно погибельному одіянні, і все ж закриває рота. Ой, ось не хорошо. Ручки на парку. Ну, так. Сідай вже хорошенько. От так, так. Не сиди, поки мать десь є, ну, розчися. Yeah.
Понятно.
Купрієва Яна. Я Купрієва Яна. Сідай, Яночка. Так, весною Сережі сьогодні не буде, він захворів, мама говорила. Мельник Руслан. Так, Руслан, сідай, ручки на парту треба покласти. А хто забувся, як сидіти треба? Хто найкраще сидіти нас? Добрий день, Сережа. Попали, да? Попоздали трошки. Добре, сідай, Сережа. Дуже їх письма віддай, не зберігай. Хай віддасть на Терезі. Ну, так. Так, швиденько, Сережа. Так, це у нас Кольченко Сережа прийшов. Хай він трошки відпочине. І що, спішив. А сюди ще раз не треба записуватися. Науменко Максим. Я Науменко. Сідай, Максим. Ніколенко Люда. Я Ніколенко Люда. Сідай, Людочка. Омельченко Сережа. Я Сережа Омельченко. Сідай, Сережа. Граф Володя. Володя, сідай. Решетілов Саша. Вставай, Саша, не вставай, Коренька. Всі дітки стають, виходь, виходь, а то ж тебе не потрібно. Виходь. І ніхто тебе не знатиме, що ти Решетілов Саша. Ну, говори, я. Я. Решетілов. Решетілов. Саша. Саша, сідай, Саша, тільки самому треба говорити. Альона, ти ж тихенько за тебе, не можна сміятися. Родін Андрій. Я Родін Андрій. Сідай, Андрюша. Семеняка Віталій. Так, Віталька, ну і ще разочок, а ну давай гарненько, правильно скажемо, так? Семеняка Віталій. Я Семеняка Віталій. Семененко Сережа. Я Семененко Сережа. Сідай, Сережа. Ситник Люда. Я Ситник Люда. Сідай, Людочка. Стасюк Роман. Я Стасюк Роман. Сідай, Роман. Ходинко Яна. Я Ходинко Яна. Сідай, Яночка. Чернишов Володя. Ручки опускай. А ну ще раз скажи. Чернишов Володя. Сідай. Ось ми познайомилися з вами. Ви привикайте, як вас зовуть кожного. І будете звертатись один до одного по імені. Так. А хто найкраще сидить у нас у класі? Хто найкраще сидить? Ось. І дивіться. І Стасюк Рома не забувся. Люда не забулася, як треба сидіти красиво. І Оді не забувся. Ось, і всі-всі дітки згадали, не забулися. Я надіюся, як гарно за собі. Молодці. Так, сьогодні ми з вами вже познайомимося з книжечкою з вашою букваріком. Так? Зараз. Ось ваша книжечка букварик. Бачите? І на обложці цієї книжечки букварика дивіться, намальований такий кораблик. Ось. І капітан. Капітан – це такий хлопчик, як ви. Він мандрує в країну знань. Дивіться, а допомагають йому в його мандруванні? Клоун. Бачите, ось де клоун, ось де барвіна. І мудра-мудра сова. Вона розумна-розумна. Вона буде допомагати нам завжди на уроці при вивченні букв, при вивченні віршиків там і всього-всього. Вона завжди буде присутня з нами на уроці. Буде дивитися. А подивіться уважненько, скажіть, що це робить там кого? Що робить Барвіно? Можливо, кого там з вас по такій обложці не видно на книжці? Подивіться, будь ласка. А кого не видно, дивіться собі. Так, Сережа, хочемо, то що там робить клоун? Клоун під собою ловить рибу. Риба? Ну, подивіться, що він ловить там? Буковки ловить, тобто він мучить буковки, так? Я б спіймав, сідай, Сережа, тільки ручки з кармана треба вимати. Я б спіймав буковку, ось так от раз вивчить. А Барвіно, давайте подивимося. Барвіно, що він там ловить? Що він ловить, Барвіно? А ну, всі, давайте подивимося. Буковки. Так, а хто це підкреслює, як я вас учила? Як хто що хоче сказати, треба що робити? А ну покажіть мені, що треба робити, якщо хто хоче сказати. Так, а ну Таня, скажи, що то робить Барвіно? Таня Крагаренко, піднімайся, вставай, виходь. Буковку ловить. А можливо, скажи, що знає, яку він буковку спіймав? А ну подивіться, Барвіночок, яку буковку спіймав? Так, Симоненко, Сережа. А ну стань, Сережа, опусти ручки, скажи букву.
ближче. Сьогодні діти вам сидять. На мене він сильно треба дивитися. На мене ручки де? Спинді, я рівний, то щоб ви були рівні, красиві. Так, от Сережа, молодець Денечек, рівненько сидить, гарно, все все укрома, хорошо, молодець сидить. Умничка, і Беліко, і Талька сидить гарно, молодчик. Так, сьогодні тема нашого уроку – речення, слова. Розуміло? Значить, ми з вами познайомимося і з словом, і з реченням. І це все те, що я вам говорю, що будете говорити ви мені, все це ви говорите слова. Давайте ми зараз кожен своє слово придумає і скаже. Добре? Придумає і скаже. Швиденько, піднімаю руки. Придумали якесь слово. Так, Рома. Радуга. Радуга, правильно. Ще давайте швидше, швидше, швидше. Яна. Сонечко, сідай ще, Сережа. Марта. Марта. А ну давайте навколо себе подивимося. Скільки ж у нас слів багато тут знаходиться. Яна, що ти хотіла сказати? Птички. Пташки. А ну повтори, Яночка. Пташки. Пташки. Так. А за чим ви сидите? Ворон. А ну рука, зразу рука. Так. А ну скажи, Саша. Запад. Ні, як треба встати. Піднімайся. Піднімайся, постає. Так, запарте, значить, парта. Парта, це також слово. Сідай, сідай. Також слово, скільки багато слів ми з вами назвали. А ну давайте я вам показуватиму предмети, ви будете мені називати, і це також буде слова. Ось що це в мене в руках? Ось слово. А хто кричить? А хто кричить? Я хто забувся, як треба відповідати. Так, Альона. Ну, що це в мене в руках? Ти знаєш. Піднімайся, Альоночка. Давай, тебе ж викликає, значить треба встати. Що ти? Буквально. Ось так, тоді давай повністю, подожди, не сідай. Давай повністю скажемо. У вас в руках буквар. У вас в руках буквар. Сідай, умничка. Так, що це? Що це? Швиденько, швиденько, люде? Люде? Ручка. Так, ручка, сідай. Сережа, так не можна. Не можна без дозволу. Ладно, хай Бога книжечка положить твоє портфель. Сідай, не можна без дозволу. Якщо треба щось комусь треба, то обов'язково підняти руку. І тільки тоді можна щось брати. Так. Що це рука? Швиденько, швиденько. Так, Ріта, що в руках у мене? Піднімайся швиденько. Ну, як воно називається? Біля хто згадала, ну, зараз руки всі підняли. Хто згадав, Віталька, Віліко? Віліко, ручки. Подожди, Віталька, треба встати. Обертити ручки і сказати. Коробочки. Коробочки, аж 5 коробочок. А як всі разом коробочки будуть називатися? Сідай, Юля. 5. Хто це знає? А хто знає? Лена, Краснянська. А в якому у нас тут знаходяться різні-різні фігурки. Так же? Так. Ну добре, оскільки багато ми з вами слів назвали. А тепер відкрийте букварик свій. Ось на першій сторіночці. Даже на четвертій. Ось де ось такий малюночок. Найдіть своїм букварикам. Так, швиденько, швиденько, всі знайшли, поставили, бачите, все, таке знайшов, так і собі. Так, там, а ну, скорі, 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 спочатку. Перевертай ще один місточок. Так. Всі йдуть, швиденько, давайте знайдемо. Так, всі знайшли? Всі, хай попередуться все. Положіть правильно книжечку, книжечку також треба покласти так, як у вас погодчить на малюванні. Бо я не забувся про що, як треба сидіти. Положіть ось так, книжечку також покладіть, як треба. Діти, а тепер давайте подивимося із правого боку, дивіться. Ось це намальовані такі предмети. Ось це предмети намальовані. Давайте назвемо ці предмети, як вони називаються. Це також буде слова. Одним словом, що це? Тихенька рука зразу? Зразу рука. Так, Омельченко, Сережа, що це? Ні. Я сідаю, умничка. Що це? Що це? Швиденько, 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 Руслан. Що це? Кака. Кака.
Вітаю, як це меняка? Коник, давай так скажем, повтори. Коник, це правильно, вітальчик. Так, руки держи, лежить на парку, а ви сидіти що? Що це таке? Ну, хто догадався? У Саша не здогадався, руку підняв. Я бачу, Віталька, де якось здогадався, Яна, коротко здогадалася. Так, Сережа здогадався. Ну, ще, давайте, давайте, дивіться, що це таке? Що ж це таке? Люда, не бійся, піднімай руку, гарненько. О, сонечка, Люда, скажи, що це таке? Що це? Так, Людочка, вставай. Вставай, опускай ручки, так треба привчатися відповідати. Це? Круг. Обруч. Обруч, ось так. Сідай, обруч. Можливо, хтось з вами грався таким обручем, качав його так довість собі. Так? І ось на воді кріпнуть крісла молоді. Так, давайте ще раз звучу. І раз, два, всі пірнають. Звернулися. Три, чотири, виринає. П'ять, шість, на воді. Кріпнуть крісла молоді. Так, трошки відпочила, тепер є я встав і ще сяде. Сяде. Дуже шумно. Так, ну я не можу сказати, який ряд найкраще. Ви молодці, трошки всі зашаріли спочатку, тоді тихенько, тихенько сіли. І знову зверніть увагу, як треба сидіти? Тут сидіти за партену. Ось на плакат подивіться, як треба сидіти правильно. Так, а ну всі так сидити. Дайте, всі які будуть красиві. Так, тільки ми познайомилися з вами словами, а всі ці слова, вони зв'язуються між собою в речення. Давайте скажемо хором всі. Речення. Ще раз. Речення. Це все те, що зв'язується слова. Слова зв'язується в речення. Ось якщо ми називали, наприклад, пенал, м'ячик, собака, коник, це свої слова. Ми ж не знаємо, що ми хочемо сказати. Так же всім, якщо назвемо тільки одне слово. А якщо ми скажемо, Люда має скакалку, тоді ми вже зрозуміємо, і це тільки буде речення. Люда має скакалку. Зараз ви подивитеся ось на малюночок. Давайте розглянемо цей малюнок у книжці. І давайте скажемо, кого ви там бачите? Кого ви бачите на малюнку? Тільки давайте піднімати руки всі, бо я ж не вірю, що ви не бачите там нічого. Кожен щось не побачить, і от кожен щось і скаже, що він побачив. Так, Люда, що ти там побачила? Я там побачила трактор. Трактор, хлопчик їде на тракторі, так? Хлопчик їде на тракторі, малубочик, так? Рома, що ти побачив? Я там побачив пташку. Так, добре. А ви зверніть увагу на діток, що там дітки роблять. І мені будете говорити. Володя, будь ласка, виходь, Володечка. Так, що ти бачиш? Ну, от тут, наприклад. Я бачу лошадку. Так, лошадку. Ну, добре, хай тільки не лошадку, а на українській мові коника. Давай скажемо, коник. Коник. Коника. Сідай. Так, Юля. Я побачила Юлю. Йогу, дітки, ви давайте будемо називати, що тут дітки роблять. Ось гляньте. Ось на першому малюночку, дивіться, що там дітки роблять. Так, Андрюша. Дракети спускаються. Діти спускаються з ракети. Так, сідай, добре. Так, Максим. Діти переривають канат. Притягують. Не переривають, а перетягують. Правильно, діти перетягують канат. Молодець, Сережа. Тихенько. Хлопчик грає самолітом. Правильно, хлопчик грає самолітом. І де ви можете цим діткам давати імена? Давати імена, придумайте, як їх зовуть і що вони роблять. Людочка, що ти хотіла сказати? Піднімайте. Я бачу м'ячик. Я бачу м'ячик. Діти, ось це все, що ви мені говорили, Речення. Речення. Ось. Діти спускаються з гірки. Речення. Діти перетягують канат. Також речення. Хлопчик грається літаком. Також речення. Діти, але від цього слова ми з вами ще поучимося сьогодні записувати.
Пробуйте це речення. Варте, да? Раз, два, три. Я не бачу, я не дивилась, не бачу рук. Так, правильно, Діана Холенко молодець. Хорошо сидить Сережа Дехніч, молодець, умничка. Дивіться, як гарно сидить Саша Решетіло, молодчик. Так, всі-всі-всі виправилися. Так, і вже сидять дивненько сьогодні. Ще з вами залучиться за тих речення. Ну, от давайте подивимося. Перше речення. Діти граються, правда ж? Гляньте, скільки тут багато дітей, всі вони чимось займаються. Діти граються. Діти граються, увага, мене. На мене. Так. Діти граються, це є речення. А діти, скільки слів у цьому реченні? Ну, хто догадається, хто з вас найпізливіший? Я говорю, діти граються. Скільки слів я сказала? Скільки слів я в цьому реченні сказала? Так, це є Сережа Семенко? Так. Сережа, вставай, вставай. І повністю скажи. Ви сказали? Два. Ні, давай так скажемо. Ви сказали два слова. Ви сказали два слова. Ось, умничка, значить, це речення, увага, це речення складається з двох слів. І це речення ми з вами зараз запишемо. Але запишемо, ви ще ж букву не знаєте. Правда? Ми будемо записувати спеціальними схемами. Ось у мене є такі, дивіться, палички. Я за допомогою таких паличок ми з вами запишемо речення. Це запишемо на нашому набірному полотні. Діти, ось такий елемент буде починати з такого елемента починатиметься речення. Ось ця паличка, увага сюди на фішку нашу. Ось ця паличка, діти, показує, що це початок речення. Що це речення розпочалося. Значить, у нас речення як? Діти граються. Це а братіно буде дивіться, як ми з вами будемо складати ці речення. Ось тільки вас коли крові я заберу, а залишиться братіно. Ми його поучимо зараз складати речення. Так, перше слово діти. Ми його і поставимо ось сюди. Початок речення. Всі видно? Так? Ще яке слово нам треба поставити туди? Речення «діти граються». «Діти» ми з вами виклали. А ще яке слово забулися? Так, так, так. Всі-всі-всі руки підіймають, Діана. Яке ще слово треба нам поставити? Слово? «Граються». Умничка, подумала і сказала. Максим, сюди. «Граються». Ось це означає «граються». Дивіться. Але ж це речення ще не закінчилося. Правда? Не видно, що воно тут закінчилось. А щоб ми побачили, що це вже більш нічого ми не хочемо сказати, тільки те, що сказали. Діти граються, нам треба поставити крапку. Тільки кожного речення буде ставитися крапка. Ось воно. Цю крапочку ми поставимо. Це значить, що речення наше закінчилось. Оце ми з вами виклали речення «діти граються». Ось Буратіно також наш зрозумів. Давайте ще придумаємо якесь речення. Давайте ще речення придумаємо і викладемо там рядом. Ну, швиденько, дивіться у свої букварики, дивіться і придумайте речення. Мені ми його запишемо знову. Так, швидше, швидше, швидше. Ріта, яке речення придумала? Дивіться, скільки ж там маріночків, глянь. Діти граються. Це ми записали, це ти повторила те, що в нас є. А давайте ще свої речення придумувати. Діана, всі-всі-всі, давайте свої, скільки ж там, гляньте, скільки багато цих дітей, всі щось роблять. Таня? Давай скажемо, хто держить м'яч? Дівчинка, давай їй придумаємо ім'я дамо. Хай буде, як її звати, хай буде. Ну, придумай. Оля. Оля грається м'ячем. Або Оля держить м'яч. Так? Діти граються, Оля держить м'яч. І ти давайте складем. Речення у нас починається, яку нам трішечку треба взяти. Так? Оля держить м'яч. Так? Ось дивіться. Оля, держіть
речення. А тепер подивіться в книжку ще, і ось тут також є схеми речень. Гляньте, ось рисочками вони позначені. Бачите? А це, мабуть, записане наше речення оце. Діти граються. Так? У книжку. Сі-сі-сі-сі, книжечку. Ось я показую. Ось це сі-сі, бачите, я подивлюся. Десь я показую, де це записані речення. Сі, я прийду, побачите. Ось молодці. Саша, де я показую речення? Ось це речення записане, ні, Сережа. Ось де. Ось ці речення я тобі ще показую. А це речення ми з вами придумуємо. Так. Хай положу пальчик, я подивлюся, чи ви всі зрозуміли, де ви записали речення. Ні, Русланчик, ось де це речення, треба бути уважненькому. Так, а всі молодці останні. Так. Діти, на цій сторінці також якесь речення. А давайте порахуємо, і скількох слів воно складається, це речення. Давайте подивимося, скількох слів складається це речення. Таня, треба сидіти рівненько, не ворочатися. Так, вітальчик, скільки слів складається це речення? Скільки. І ще, а ну, на якому це речення складається? Це. Це речення складається з чотирьох. Із чотирьох чого? Молодь. Слів. Із чотирьох слів. Молодчик, умничка, вітальчик, сідай. Із чотирьох слів, діти. Давайте ми з вами зараз подивимося ще раз на малюнок і придумаємо речення із чотирьох слів. Кожен своє. Щоб у цьому реченні було аж чотири слова. Так, всі думаємо важко? Так, думаємо, дивимося, розглядаємо. І з чотирьох слів всі придумали. А ну, який ряд найшвидше придумає речення? Який ряд найшвидше? Ось Сереж, так, ось цей ряд найшвидше придумав. Сережа, не так, ось так, рівненько. Рівненько, гарно, щоб я бачила, ось Сережа, дехні, Сережа. Симоненко вже придумав речення. Так, і Віталька Беріков придумав, і Яночка придумала речення. Так, ну давайте із кожного ряду ми по одному візьмемо. Кому ж найкраще речення, Сережа Беріч? Яке ти речення придумав? Говори. Я придумав речення. Так, скажи нам. Яке? Папа. Ось це не речення. І що ти, Сережа, нам сказав? Тато, папа на російській, ми на українській, тато. Що ти нам, Сережа, сказав? Речення чи що, Віталька? Піднімайся. Що ти сказав нам? Тато. Папа на російській. Що це таке? Це речення чи що? Ні. А що це таке? Слово. Це слово. Це він нам сказав слово. Це не речення. Ви ж не плутайте. Речення це коли багато слів. Слово. Так, Сережа, це мене погано. Скажи. Діти перескакують скакалки. Діти перескакують скакалки. Скільки тут? Діти перескакують скакалку. А нам треба речення скільки слів скласти? Чотирьох. Хто ж не додумався? Так. А ну давайте ще думаємо, щоб чотирьох слів склало це речення. Так. Яна чи Альона? Думаємо. І Саша Вчителок думає? Так. Ну, швиденько, давайте подивимося на цього, звернемо увагу на цього хлопчика. На цього хлопчика. Давайте йому придумаємо ім'я. Придумаємо цьому ім'я. Ріка, як цього хлопчика хай буде звати? Як? Швиденько, вставай. Швиденько, пускай ручки, піднімайся. Так, ну, Саша. Саша, хай буде Саша, сідай. Що ж робить Саша? Ну, давайте подивимося, що Саша робить. Так, Яна, що Саша робить? Так і говорить, Саша. Катається на чому? На тракторі. Саша катається на тракторі. Що ти, Яна, нам сказала? Слово чи речення? А хто казав? Слово чи речення, Яна, нам сказала? Ну, куди стоїмо? Речення. Речення. Скільки, Яна, що сідає? І скільки слів речення складається? Саша катається на тракторі. Чотирьох слів. Правильно, діти? А ми все хором повторимо це речення. Так, давай сюди. Раз, два, на мене всі. Так, вирівнялись і рівненько. От молодці, оце я вже бачу. Давайте хором повторимо. Саша катається на
Ну, давайте еще раз. Саша катается на тракторе. Это так, сын, вы что сказали? Что вы сами сказали? А ну, кто запомнил? Что вы сказали? Так, Сережа Семененко запам'ятав, а Максим Науменко нам скаже, що це ми сказали? Забувся. Так, ну подумай, а хто ще, хто не забувся? Руслана, ну що це ми сказали? Саша катається на тракторі, що це ми сказали? А? Саша катається на тракторі. Правильно, це ми сказали, що це таке. Сережа, хочу, що це ми сказали? Речення. Це ми сказали речення. Повтори, Русланчик, що це таке? Це ми сказали речення, Русланчик. Їй треба вставати, сидячи не відповідають у класі. В класі хто що говорить, завжди піднімається, встає, що всі його бачили, який він хороший, який він розумний. Так. І тому давайте ще придумаємо речення. Придумаємо речення. Ну, який ряд найбільше нам придумає речень? Любих речень, які вам тільки хочуть це речення. Давайте придумаємо ці. Так? Швиденько, швиденько, швиденько. І цей ряд, і перший, і другий ряд вже придумав. А третій ряд щось ніяк не може придумати. А ну придумайте речення свої, любі, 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 любі. Так, Сережа Семененко, придумай речення. Олексій. Олексій, піднімайся, Сережа, піднімайся. Так, це ти сказав речення чи слово? Речення. Речення. А хто по-другому думає? Хто думає по-іншому? Це він речення сказав чи слово, Яне? Слово. Це він сказав слово, слово одне. А речення – це коли багато слів, вони зв'язані між собою. Розумієш, Сережа? А ну ти придумайте то речення. Так, так. Стасю, Крома, придумай речення. Мальчик держить м'яч. Хлопчик тільки говорить. Хлопчик держить м'яч. Речення красиве, речення молодець. Ще, давайте придумаємо, значить, це ще ряд. Переніс виходить у нас. А ну швиденько, швиденько, давайте ще. Давайте ще, Люда. Дівочка, бачу м'яч. М'ячик, а в мене м'ячик. Хіба ж там тільки м'ячик? Дивіться ще, з чого там у руках є. Гляньте, скільки, о, скільки. І щось вони роблять там, діти. А тут, ось подивіться, що. А ну. А ну Яна, дівчинка крутить обруч. Дівчинка крутить обруч. Можна цим діткам давати імена. Можна давати імена. Добре, давайте ми запишемо це речення. Дівчинка крутить обруч. А щоб записати, нам треба знати, скільки ж тут слів. Скільки нам ось таких треба взяти цих фішок. Давайте скажемо, дівчинка крутить обруч. Скільки слів у цьому реченні? Піднімаємо ручку зразу. Зразу, я, Альона, господи, Лена Краснянська, скільки слів у цьому реченні? Дівчинка крутить обруч. Скільки слів? Ти порахувала? Давай ще, Лена, слухай. Дівчинка крутить обруч. А ну піднімаємо руки, хто вже порахував? Піднімаємо ручки, хто вже порахував? Так, Ріта? Три слова, молодчик. Сідай. Лена, а ти назови перше слово. Ось в цьому реченні. Дівчинка крутить обруч. Назови перше слово в цьому реченні. Так, а хто назове перше слово в цьому реченні? Ану, рука. Андрюша? Ти не знаєш? А ти послухай. Дівчинка крутить обруч. Де перше слово в цьому реченні? Яке? Назви його. Ну, ти не хочеш думати. Треба ж думати. На уроці треба думати всім. Хто забув, як сидіти треба, каже? Так, так, так. Максим, назви цьому реченні перше слово. Дівчинка крутить обруч. Ну, дівчинка, молодець. У цьому реченні перше слово дівчинка. Тільки це початок речення. Так. Яна, ходить до ігри, викладеш до дошки це речення. Виходь до дошки, вибирай, не на столі положу, вибирай фішечку. Яку ти візьмеш фішечку спочатку? Раз це початок речення, значить яку фішку треба взяти? Так, умничка, іди, ставай туди, молодчик. Так, дівчинка. Яна, можна нищенько, бо ти не достанеш. О, так. Тільки за... О, умничка, сідай, Яна. Дівчинка крутить обруч.
подивіться, ще друге слово яке в цьому реченні? Друге слово яке в реченні в цьому? Дівчинка крутить обруч. Яке друге слово? Рома? Крутить, крутить. Ні, не крутить обруч, а крутить. Ромочка, іди беріть слово це. Іди беріть. Яку нам треба книжечку взяти? Ну, подивіться. Крутить. Почати. Так, іди стави. Не достанеш. Може, ну, давай не так. Достанеш. Ось, отутиться. Правильно, сідай. Дівчинка крутить. Але ж у нас речення дівчинка крутить обруч. Юля, що ти ще забули? Яке слово поставити? Обруч, іди, будь ласка, ти там фішечку, яку ти візьмеш там фішечку, таке швиденько, швиденько. Так, обруч. Ну, швиденько. Вибирай, яку фішечку. Оце почай. Так, бери, бери, бери. Так, я нові старенька, Юля. Обруч. Діти, наше речення складається з тернів. Так, так. Ага, умниця. Подожди, не сідай. Не сідай, Юлічка. Скажи, наше речення закінчилось уже? Вже більш нема в цьому реченні слів? Дівчинка крутить обруч. Ану, голосно говори. Ні. Немає. Значить, подожди, Юля, подожди. Значить, що нам треба в кінці поставити? Крапку на українську. Крапку. Іди, бери крапочку. Постав ще крапочку в кінці цього речення. Так, тихо. Так, поставили крапку. Ось умниця, сідай. Діти, так що ми на сьогоднішньому нашому уроці навчилися? Познайомилися, вірніше, з чим на сьогоднішньому уроці? І з чим, Сережа? З реченням, умниця, з реченням. А що ми ще робили? Що ще робили? Ось, тільки що ми робили? Ці речення, що, Рома, що ми робили з цими реченнями? Записували на досі, записували, тільки ми ще не вміємо буковками писати, значить ми її записували схематично. Діти, сьогоднішній урок наш закінчився, ви зараз всі встанете, книжечки закрийте і поспорилися сюди, ми підемо з вами ніде. Ніде ми не підемо, тому що ми на цьому уроці сказали нам, просите, ніби не задивилися. А урок закінчився. Можна ховати в картин буквари і готувати до слідчого уроку. А слідчий урок у нас буде письмо. Значить, вам треба достати що? Ручку. Ви ручкою будемо писати сьогодні. Ручка, а то ж я вже розглядав. Ось тут до слідчого урока. Достанете на слідуючий урок після письма. Розуміли? Так, готуйтеся. Вам треба достати тільки ручку одну. А я зошити вам зараз роздам. Один з одним. Відпочивайте. Як вони маленькі, бо наші уроки коротші, ніж у старших класів. Значить, можна вже порозмовляти, відпочивати, вже перерва. Діти, доставайте ручку, пенала не треба. Хай ручка ваша лежить у вам у ямочці. Пенали всі ховайте. Thank you.
Дзвоник уже прозвонив. У нас уже давно перерва. Сережа, хоче? Ні. Я тобі дала джедуші, так? Так, тобі Лена мама принесла, я це дам і я не дам. Піде, можна встанемо. Зараз я спитам дошки, встанемо, піде на перерву поліду. Thank you.